замініті закладено стільки всього, різні жанри, і я до того прикладу руку. Тобто режисери можуть робити, беручи мене, беручи моїх улюблених, це було Азілєвіч, це Іжакєвіч, це Нарко, це ж треба брати. Це зроблено на папері і на кулівці такій прозорі. Тепер такого нема, був такий скажений труп. Острий, як не брив. Він і такий, і сякий. Він многовіхний, багато. Тому я хотів його розтягнути, зробити його пропусковим, ручки маленькі, носик здоровий, підборіддя. Щоб не була така ікона мумії, якась така, яка нерухома. Оце повинно було все. Шатати, змотати, щоб він підскакував, літнюючи, дими з нього йшли, вогонь, іскри. Тепер він був би такий більш теж іронічний, теж, але це ж був вже муж державний, я б так зробив. Ну, іначе ближче до Зевса, мав ранг інший. Він вже був, може полковник, а може гетьман. Він не так покрошовий наш. Він був якимось, цього вимагає вже час наш.